Співпраця голови Харківської облдержадміністрації з громадськістю дедалі стає все активнішою. До формування планів розвитку області Юлія Світлична залучає громадських активістів, спортсменів, учасників бойових дій, провідних фахівців науки та виробництва. Така взаємодія дозволяє краще дізнаватися про потреби мешканців регіону та враховувати суспільну думку у визначенні пріоритетних напрямків розвитку області. Про це в програмі «Коментарі» розповів радник голови області Олександр Абрамов. Вже можливо. До команди позаштатних радників голови області Юлії Світличної відомий харківський волонтер, громадський активіст, голова наглядової ради громадської спілки Фундація «Схід-Захід» Олександр Абрамов долучився нещодавно. Як активіст, як волонтер, мене цікавить майже все. В першу чергу, так як і раніше, я буду опікуватися міжнародними зв'язками Харківської області, буду намагатися ширше їх доносити трохи до харків'ян, до жителів Харківської області, які перспективи у нас є, що робиться в цьому напрямку і з ким ми заводимо нові зв'язки, де вони зміцнюються. Говорячи про особливості взаємодії губернатора Харківщини із громадськістю, Олександр Абрамов наводить приклад наради, яку голова області Юлія Світлична провела просто неба на місці будівництва нового харківського онкоцентру. Зараз була така нарада прямо на вулиці, да? Доповідали будівельники, що зроблено, коли буде зроблено, як зроблено, які проблеми є. І до цього спілкування обов'язково був долучений колектив онкоцентру, який зараз там працює. Обов'язково керівництво онкоцентру доповідало, розказувало, що буде, як буде, яка мета. Відкритість голови Харківщини Юлії Світличної та її постійна готовність до взаємодії з громадськістю дає результат. І це не тільки популярність і рівень підтримки мешканцями Харківщини діяльності губернатора, а й доведена ефективність започаткованих нею проєктів та ініціатив. Юлія Олександровна розуміє, що треба розподіляти і сили, і фінансування, і увагу на все. Її талант в тому і полягає, що вона вміє навколо себе зібрати професіоналів та вміє вірно розставити акценти так, щоб жодна галузь, жоден район, жодна ОТГ не відчувала відсутності уваги до своїх проблем. Все, що робиться, воно формується з запиту, який є в мешканців. Стиль роботи Юлії Світличної характеризує її як управлінця нової формації, наголошує Олександр Абрамов. І цей стиль повністю відповідає формату нової української політики. Тож причин змінювати обласне керівництво Харківщини немає. Таку думку висловив і новообраний президент України Володимир Зеленський, перебуваючи із робочим візитом у Харкові. Перед цією заявою між президентом України та губернатором Харківщини відбулася серйозна розмова, певен громадський активіст. Не тільки ж у Харківській області не було змінено губернатора, так? Багато областей змінили, але в багатьох областях залишились губернатори. Я впевнений, це одне з питань, яке треба теж доносити до людей, що з кожним із губернаторів у президента відбувалася розмова. З кожним із губернаторів вони поспілкувалися щодо бачення, як співпраці, щодо бачення їх розвитку областей, за які вони відповідальні. І я вважаю, що таке спілкування відбулося між президентом та Юлією Олександрівною. Я впевнений, що Юлія Олександрівна змогла донести своє бачення розвитку області. І я поки що не бачу, з яких причин може виникнути така ситуація, що треба буде змінювати очільника області. Про ефективність голови області говорять і соціологи. Харківщина на чолі з губернатором Юлією Світличною 3 роки поспіль очолює рейтинг соціально-економічного розвитку регіонів. Крім того, голова Харківської області Юлія Світлична визнана найвідповідальнішим губернатором України за рейтингом аналітиків незалежного порталу «Слово і діло». Ольга Шевченко, Вечірні новини.